майже зник. Майже зник один, та вже без тебе звик. Знову сніг. Знову сніг прискорив за тобою втік. Кожен м'яз, кожен м'яз напружений хоч раз. Не про нас, не про нас ти будеш ніяпас. Чаю поцілунку смак. Не тікай зранку, не тікай від мене. Не зникай зранку, не. Тікай зранку. Що таке? Дівчата тікали від тебе колись? Я ледве не розплакалась. Ну, сідай до мене, давай. Я не хочу, я тут кожного разу. Ви ще знаєте, що маленькі дівчата, наприклад, як Альонка, вони зранку трішки по-іншому пахнуть, ніж дорослі. Серйозно? Да. Женя, який тебе багатий досвід особистого життя. Маминим молоком. Шека, окрім того, що ти презентував пісню, ваші ви відзняли новий кліп на пісню «Не вона». Давай під по іншу руку, хочеш? Ні, дякую. Ні, що це таке? Це цікава вже позиція рокера, ну ладно. Ні, ну, більшість, багато рокерів, вони експериментують, як правило. О, чекай, ні, давай про кліп пізніше. Жень, скажи, ти теж експериментуєш? Ні, ні, багато рокерів, але не я. А в суботу підеш експериментувати на Хрещатик? Так, у нас там концерт. Серйозно, так? Будете підтримувати? А ні, у нас на Контрактовій площі концерт. Просто визнайся, то це принципова штука, бо на Хрещатику будуть одні, на Контрактові інші. А хто на Хрещатику? Гей-парад буде, бачите. На Хрещатику гей-парад? Ну що, давайте дивитися кліп, потім будемо коментувати. А я тут полежу. Не вона, кров з молоком, роками витримана. Добрим вином
марихуана, повільний блюз. Видихає дим, курить після сексу з ним. Донька мамина, не вона. Добре, тут мені зараз зранку. А може ти скоро так і... Жень, як ти ставишся до подружньої зради? Я пропоную за... Як ти ставишся до подружньої зради? Негативно, негативно. Я теж негативно. Я бачу. На цьому ми зійшли. Ми запрошуємо гарячий шоколад в студії. Жень... Щоб нам було необразливо. Жень, скажи чесно, я знаю, що ця пісня записана і українською, і польською мовами двома. Ти збираєшся їхати в Польщу? Ну, ми маємо зараз відносини з польським менеджментом, і пісня «Не вона», вона перекладена на польську мову. Ми записали її на польському, є навіть кліп вже польською мовою, приблизно такий самий, трішечки в синхрон поміняний. Тобто вас там чекають? Ну як чекають? Нас всюди чекають. Ну ми не знаємо, напевно, що чекають, там буде заплановано декілька концертів, якісь промо-штуки. Ну як заходиш в країну з музикою своєю? Ну про вас ще в Польщі поки не знають. Знаю, знаю. Вже знають, тобто в принципі у вас вже є так би плацдарм і ви продовжуєте потужний наступ. Молодці. Ну так, так, ми намагаємося розширювати географію концертів. У вас ж 17 травня був великий концерт в Зеленому театрі, там безліч народу було. Так, друзі, був концерт на Зеленому театрі 17 травня і всі хлопці, які знаходяться на прекрасних сірих диванах, також там були. Ми відіграли більше 2 годин і так було круто. Слухайте, ну зібрати все-таки «Зелений театр», рок-музикантам, ну круто, молодці, ви рухаєтесь вперед потужно. Я хотів тебе про інше спитати. Ти зазвичай в сережках, сьогодні хто їх зняв? Я зняв їх відразу на день після свого 29-річчя. Ага, у мене 29... це якесь подорослішання? Я не знаю, я просто зранку прокинувся, я при тому, що я був абсолютно тверезий, я прокинувся, подивився на себе в зеркало і подумав, а чому б ні? А чому б на 29-му році свого життя щось... Не змінити? Да, я зняв повністю сережки, видали всі татуювання на наступний день лазера. Серйозно? Да. Ти тепер без тату? Тепер абсолютно. Ти ж було стільки. Нічого собі. Бо рок-музиканти дуже люблять татуювання, не тільки рок-музиканти, хіп-хопери, R&B-шники і так далі, і так далі. І от у нас зараз... Ти теж видалили? Вона так посміхається. Всі видалили татуювання на всіх місцях. Тобто не будемо продовжувати? Не будемо перевіряти всі місця. Ти знаєш, у рок-музикантів багатьох є пірсинг, і давай зараз ми хочемо тебе перевірити, наскільки ти знаєшся на рок-музиці, вірніше на пірсингу в рок-музиці. Ми тобі покажемо декілька відомих людей з пірсингу, вірніше частин їх тіла, а ти вгадаєш. Я можу користуватися підказкою? Так, звичайно, підказкою залу 50/50. Саша Положинський. Саша Положинський, правильна відповідь, молодець. Молодець. Окей, ти давай. 1000 гривень твоя. Далі. Рухаємося далі. Слава платить. Питання номер 2. Наразі 3000 гривень. Хто це? Тімоті. Тімоті, абсолютно правильна відповідь. 5000 гривень на твоєму рахунку. Дивний рок-музикант якийсь. Хіп-хоп, R&B, я сказав теж, в принципі. Окей, окей. Це хто? Ого. Тут багато досить. Що це за музика? Честер Беннінгтон, може, з Лінкін Парк. Може бути. Як хто-хто? Честер Беннінгтон або, чекайте, Честер Беннінгтон з Лінкін Парк або, або... Ну, от майже, майже. Честер Беннінгтон. Чекайте, нам потрібно подумати. Ну, давай, так, 10 секунд. Ну так, Честер Беннінгтон, час впливає. Хто це, давайте дізнаємося. Це відомий рок-музикант Володимир Володимирович Путін. І остання картинка, хто це? О, я знаю, здається. Схоже на... Це я? Браво! Ну, тому тільки 1000 гривень, бо на Путіну ти обнулився. Слухай, ну, ти зараз, в принципі, досить відомий музикант. Ви досягли певного рівня. Реально, вас в Україні знають, ходять на ваші концерти. Але є куди розвиватися. Давай так, якого рівня ти хочеш досягти? Я хочу... Ні, чекай, не відповідай. Давай краще так. Який райдер в тебе має бути, щоб всі розуміли, що ти крутий рок-музикант? Коли присилаєш, ти капець, це зірка, це майже депешмот. Типа, міг якось віджартуватися, сказати, що, ну, блін, ой, вибач. Нічого там не потрібно. Просто я хочу, щоб в нас був от райдер такий, чи можливість така. Я дуже хочу потусуватися на якийсь певний час в великих турових бусах, які створені спеціально
для... Ікарус? В Ікарусах, в Лазах. Лаз теж варіант, у нас є які великі буси. Ще ж багато там, Падман. Скажи мені, а от зараз на ваших райдерах скільки пляшок коньяку або віскі ви замовляєте перед концертом? Літр. Літр на всіх? Чи на кожного? На одного. Просто літр. Просто літр. Заново запросив, чекай. Скільки ми? Як повезе, скільки організатор? Тільки літр віскі, літр рому, літр коньяку. Це є продовження. Все. Жека, ми тобі дуже дякуємо. Ми бажаємо тобі продовжувати боротьбу з алкоголізмом, потужно замовляти виключно безалкогольний мохіто во всіх барах. І ми з вами теж бажаємо вам гарного дня. Якщо ви хочете замовити безалкогольний мохіто у всіх барах, приходьте, будь ласка, 25 травня на Хрещатик. Всіх вас будемо чекати. Ну і завтра ми будемо відкривати прямо тут. Прямо звідти завтра відкриватимемо тихо пляжний сезон. Це дуже серйозно. Альона Роздінеця покаже всім своє бікіні, шмікіні і чингірінгі. Головне, бережіть себе, життя яскраве. До завтра. Спасибо. Да, дякую, хлопці. Дякую, хлопці. Приходьте.